підтримали на змаганнях та привітали солодкими подарунками. Представники волонтерського штабу «Українська команда» відвідали змагання у Чудейському ліцеї та забезпечили юних спортсменів різноманітними смаколиками. Більше про це – далі. Підтримують молодь та дарують їм радість. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали відкриття змагань в одному з ліцеїв Чудейської територіальної громади та передали юним спортсменам солодкі подарунки. Сьогодні в цій громаді відбувається змагання по футзалу, де ми мали можливість брати участь у відкритті, офіційному відкритті такого заходу, і привезли діткам солодкі подарунки. Набір солодощів включає фруктове пюре, шоколад і печиво. Підтримка та увага волонтерів до молоді у складний для країни час є надважливою, вважають буковинські вчителі. Ми вже співпрацюємо більше як 2,5 роки. Я дуже радий, що вона відкликнулася на нас і завітала сьогодні з гостинцями, з солодкими подарунками для наших діток. Вони дуже зраділи сьогоднішнім подарункам. Волонтери штабу «Українська команда» з першого дня повномасштабного вторгнення підтримують як дорослих українців, так і дітей. Вишуковуємо багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, там де батьки виховуються або матері-одиначки, або батьки-одинаки, або дітки з опікунами. Тобто намагаємося знайти малозабезпечені верстви населення і надати допомогу саме таким вразливим соціальним верствам. Волонтерка Олеся Буряк розповідає, волонтерський штаб підтримує тісну співпрацю з європейськими благодійними організаціями. Такі солодощі нам періодично постачає французька неурядова організація Dog for Ukraine. Ми дуже дякуємо їм, за що ми маємо можливість брати участь в змаганнях таких, розвозимо діткам солодощі, а також піднімаємо діткам настрій. Волонтери української команди і надалі триматимуть оборону на благодійному фронті, підтримуючи всіх українців. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.